зустрічають весну та смажать смаколики. Протягом тижня країна святкує масляно. Готують минці з сиром, джемом та м'ясом. У кожної господині свій рецепт. Зазвичай такі страви жирні та калорійні. Чи можна поласувати млинцями та не нашкодити здоров'ю, дізнавалась Юлія Звягінцева. Класичний рецепт млинців – це яйця, жирне молоко, пшеничне борошно та цукор. Смажать їх на олії, а після додають різноманітні начинки. Ось така традиційна страва масляної не лише смачна, але й поживна. В одній порції може бути до 1500 калорій. Для сравнения, порция блинчиков, например, с творогом и со сметаной, по калорийности сопоставима с порцией полноценного обеда, состоящего из каши, мясного блюда и салата. Та нині, окрім традиційних рецептів, господині користуються новими. Як відсвяткувати масляну і фігурі не нашкодити, знає Алла. Вона нещодавно стала мамою. Дівчина говорить, із народженням донечки уся родина перейшла на правильне харчування. ПП-блінчики – це той варіант, який не залишає нічого лишнього на ваших боках, не вредить вашій фігурі, але при цьому залишається для вас таким же вкусним і класним лакомством. Ідеальним рецептом млинців Алла поділилася із нами. Інгредієнтів лише 4. Ми замінили пшеничну муку рисовою, тим самим убираємо максимальну калорійність цих блінчиків. Ми використовуємо ванільний сахар, це лично так для добавки, щоб було немножечко вкусніше. 2 яйця і молоко я беру 1%. У приготуванні жодних хитрощів. Усе змішуємо міксером та на пательню. Тут дуже важливо, щоб сковородка була з антипригарним покриттям. Я не додаю масла, нічого не пригорає, нічого не приліпає. Як бачите, все дуже класно виходить. За півгодини зі склянки молока, 2 яєць та 6 ложок борошна ми насмажили 10 млинців. За словами дієтолога, змінити можна не лише основні інгредієнти, а й начинку. Для сладкого варіанту можна взбити ягоди, фрукти з йогуртом вмісто варенья, меда і сметани. Дуже хороші солені начинки. Наприклад, той же творог, але з зеленью, з малосольною рибою, тушені овочі з грибами з зеленью, м'ясні начинки. У таких млинцях значно менше жиру, кажуть дієтологи. У порції лише 200-300 калорій. Юлія Звягінцева, Богдан Попадін та Олександр Моренко. Деталі.